з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і я знову записую це пізно хто зна коли, зранку, в неділю, в той же день, який мала би це випускати. Anyway, ми знову в Хогвартсі, і в нас доступні парочка очків талантів, питання, куди їх всіх запхати. В мене ще 22 рівня нема ще нікуди не запхати, стоп. Назад, щоб по кімнаті на вимогу. Так, тривалі. Це не зовсім зрозуміло. Це... Коротше, я манала. Потім розберусь, що мені покращити. У нас закінчився квест з першим випробуванням, і там було одне цікаве сюжетне завдання. Взагалі-то сайт-квест, насправді, а не сюжетка. Так, чого я пішла на мапу, якщо я мала йти в завдання? Знайдіть гобліна Лангока, відвідайте урок догляду за магічними істотами і дізнайтеся, що хоче Гладвінмун. Виростіть зберіть гірчак, використайте всі 3 бойові рослини одночасно. Це треба буде, не забути. А взагалі підемо до Гладвінмуна, і поки ми до нього йдемо, краще переміститися у кімнату на вимогу і подивитися, чи є в мене там... Де в мене там той... Чи є взагалі в мене для гірчака все потрібне, тому що, наскільки я пам'ятаю, під нього треба мінімум середній горщик. Професорка Онай, зайдіть до мене після занять. Вивчіть Десендо. Добре. Так, у мене є що перевіряти. Нема. Так, що я мала робити? Я мала перевірити, що в мене тут росте і що я ще можу посадити. Тут у мене 5 маленьких горщиків. Потім розберусь. Це стіль для зілля варіння. Окей. А в мене є один... тут. Взагалі лише золототисячник є. Гірчак. У великих горщиках треба вирощувати. Добре. Але в мене тут щось нічого не посаджено. І це дуже сумно. Такс. Набір заклять. Стопе. Тинь. З'явник. Гербологія. Є великі горщики. Це що? Середні горщики. Великих горщиків в мене нема. Треба буде йти купувати їх в фоліантах і сувоях, а поки що треба тикнути хоча б щось з насіння. Навіть буде золототисячник. Треба, до речі, по такому ж принципу переробити ту свою іншу кімнату в іншому проходженні. А тим часом йдемо до сторожа. Де там на карту йти? Мапа. Де цей сайт-квест? А чого я його не відслідковую? Як я його мала відслідковувати? Що за приколи? Назад. Мапа. Урок догляду. Місячний елемент. Ми можемо, в принципі, по сюжету піти на урок догляду за магічними істотами, але я би спочатку пішла туди все-таки. Зроблю це і піду потім за кадром якісь пару сайт-квестів закрию. Тихо, не тупи. Так, пане Вуйку, нам треба вас до ночі чекати. Давайте я вас тоді краще по карті почекаю, бо нам оця фішка з картою знадобиться. Коротше, якщо ви сидите з компа, вам треба там дочекатися ночі, а для цього завдання її дуже треба, то зачекати можна через карту, і ось тут буква F. Клацаєте так. І ось, ми вночі. Дуже необхідна штука при пошуку, при цьому завданні. А чого ми 2 дні чекаємо? Чого ми з ним маємо говорити вдень?
якщо все дійство відбувається вночі. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. Коли ми останній раз Rather зустрічалися? disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful В than Гоксміді. mine. I Окей. suppose you could call it eventful. I Треба certainly буде wasn't expecting a переглянути, troll attack. подивитися. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Він теж юзає карту. Ось. Це, до речі, напівлик. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Можу. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever Окей, since пішли that за fateful тобою. day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Чого ти стріляєш? Я Someone, не it seems, is натискала trying to нічого torment закляття. me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes, terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. Хіба він I має encountered one може when I was a бачити lad in майбутнє? Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play. Ой, та що ти стріляєш? Some Закляття, я ж не jackanapes used the затискала ту boggart to кнопку. learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them Ну та напівлики unwarranted. самі по собі You, безобідні. however, have seen how Якщо they affect me. подивитися цей I'm at my wit's end, фантастичний young звірі. friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Окей. А що мені з цього? Why Зразу would I do питаємо. this? Seems all risk and no reward. Oh, rest assured, there's very little risk, and there is, in fact, a reward. I will teach you a particularly useful spell. First, you know how to cast a disillusionment Будемо charm, грати в correct? домушника. You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? До речі, чого двері з Alogomorою. лікарняне That's крило? how. But what Замкнено. about curfew? Технічно Curfew? ці двері Tosh. ведуть не тільки I sent you a вчитись bit like колежу, me а й when в I was лікарняне your крило. age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Добре. Чекайте, переставлю закляття, бо я вже... А, стоп, його ще треба спочатку вивчити. Так. F, ліва, права. Добре. Сюди. Все, вивчили. А зараз буде
невеличка грайка. Але перед тим... Тако. Та, в принципі, буде. Дринь. Алогоморою. Так, а тепер посовати до клацання оці іскри. Дивіться, тут є невеликий прикол. Поки соваєте іскри, якщо соваєте зелену іскру, мають рухатися шестерні внизу справа, оці дві. Тут зараз не рухаються. Якщо рухаєте червону іскру, мають рухатися шестерні всередині цього малюнку, оці дві, де вона зараз проскакує. Оп, рухнулися. До речі, якщо ви раптом провтикали місце, де має бути іскра, воно клацне і зупиниться. Якщо воно клацнуло, вертайтесь назад. Оп. От то, що я казала. Well done! You're in! Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. Так, де тут This is a restricted area of the спостерігачі? castle after all. Я можу ще й попастися. Добре. Revelio. Мені ж треба кастувати ревеліо постійно, так? Так, є хтось? Не схоже. Блін, а тут ще є шафка. З дедаловим ключем там, та, що мені треба. Так, нагадування персоналу про ельфів-домовиків. І про чарівні хлопавки. Такс. Revelio. Там ще є скарбнички всякі. Але мені треба спочатку пробратися попри цього чудіка. В принципі, він спиною до мене розвернутий. О, ключ біля тих дверей. І ті двері, в принципі, є. Та він на нас не дивиться, в принципі. Біжи, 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 біжи! Ховайся. Ну, в принципі, тут можна никатись, тому що за всякими перешкодами, меблями і так далі нас не мають би помітити. Дринь. Маємо скриньку. Взагалі, тут є лайфхак, щоб не шаритись вночі. Можна просто вдень підійти до того місця, яке нам треба, ну, де застряв напівлик. І просто по карті переміститися в ніч. Так, вони... Бляха! Мене помітили. Ховаємось. Все. А, і тут листок. Треба буде про нього потім згадати. Чого вони дивились якраз у мій бік? І чого їх не видно на карті? Ну, йопса мать. Мушу бігти, коротше. Помітять, не помітять, пофігу. Мушу бігти. Так. Можна заникатись тут, якщо що. Під сходами ніхто не бачить зазвичай. Ну, плюс тут ще ця статуя. Ух. Стоп. Бо мало не попалась. Куди мені йти тут далі? Не знаю, де той місяць. Шкільна лікарня, ванна кімната староста. Оп! Бачу, дехто тут уже є. І розвернутий до мене. Лицем. Угу. Мені треба на сходи, правильно? Біжимо, поки розвернутий туди. Ля. Нам треба бігти сюди взагалі-то. This must be the prefect's bathroom. Alogomorою.
О, тут буде зараз капзда. І прикол в тому, що поки ми розблоковуємо, нас теж можуть помітити. Так що треба рухатись якомога швидше, а я вже застряла. Well. Ну, перший раз чи що. Оп. Все, біжи, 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 біжи. Біжи, сонечко. Никайся сюди за двері. От, тут ніхто не знайде. Тепер треба дивитися, в який бік вони розвернуті всі. Помітити не мали би, але хер їх знає. I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect? Все. That's it. 2 health points. Лишилось добігти до цих дверей. Никаємось. Так, ніби ніхто не замітив. Хоча взагалі-то могли би помітити вже по хлопанню дверей. Сюди? Ні, замок я розблоковувати не буду. Фіг їх знає. Мене вже раз так помітили. А куди далі? То? А, на сходи. Побігли. Так, все, замітити не мали би. Угу. Мені треба спочатку вогник флу. І відволікти чимось цього чудіка. І там буде 3 вчителів на пару. На компанію. Так, стійте, дайте подумаю. Сюди. Бляха! Тікай! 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 Well. Велія. Де ти зараза є? А, побіг туди. Добре. Куди нам? Блін! В наш бік ідуть. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Біжимо. Hufflepuff? Ховайся. Ravenclaw. Ховайся. Так, за шторкою сховалися. Забрали. Ховайся назад. Добре, лишилося мимо них пробігти нагору. I was Назовні. finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic fort. Encompasses the Беляха. А воно нам тут геть недобре. Біжимо. The headmaster would never allow a student in here. Все. Тут безпечно. Бляха. Походу небезпечно, ніфіга. А все, тут нормас. Тут уже вони навіть не відображаються. Тихо, бо я зависла. Велія. Блін, вона йде сюди. Гадство. Гай! Моу, переставай виснути. Нормально зараз з інтернетом, альо. Ранок. Кідріть вашу наліво. 7 година. Воно висне. Блін! Не туди запхалась. Та переставай застрягати, альо. Що тобі після оновлення зайшло? Такс, вилізли. Вибрались. Зі скрипом. Велія. Є хтось зайвий? Та ніби нема. Не підсвічується як мінімум. Рівень 3. Скринька ще поки що не моя. Ах,
хто там? Є. Угу. Нам треба позаду цього чудика пройти. Ізі. Врешті-решт він все-таки один. Фух. Що тут? Який рівень? Рівень 2. Добре, я знаю, що той ключик там. Я піду по нього вдень. Заспокойтесь. Фух. Закінчили. О, і в двері зависли. Ніби цього не вистачало. Все. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, rancorous Пів cart за to an early сторожами retirement with взагалі his якісь приколи intolerable постійно. buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. Угу. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Добре, скільки всього є статуй? How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Добре, пішли. Understood. I shall keep an eye out. У нас ще є I дуже appreciate багатенько часу, щоб піти на урок захисту. О, Боже, який урок захисту? Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can Revelio. solve this. Скринька там. Я в цій скринці, здається, вже шукала тоді, коли никалась за розв'язком. Так, киця, киця. Коротше, коли я шукала розв'язок до цієї фігні з дверима і годинником у, ну, там, де дуельний клуб. Так, що по завданнях? Нам треба повернути місяці, чи там треба взяти завдання? Нам треба повернути місяці. Ну, це потім. Поверну. Зараз пішли сюди. І доручення професорки Онай. Троля! Або взагалі-то їх можна купити. Насправді, тому що я тоді поперлась в тролеву хащу його вбивати, а з нього нічого не випало. Отаке то кіно. Ми йдемо на урок з догляду за магічними істотами вночі. Абсолютно логічно і виправдано. Так, все. Тебе ще треба почекати, поки завдання почнеться. Таке. А ще на цьому завданні в мене... everyone. I трошки see you've already підвисається. met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention. Yeah. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald.
Just keep До an речі, eye out for his пуканці tongue. в каноні і в цьому, і в фільмі You can use my brush. набагато Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. менші I за like to think it розміром. enriches his experience. Окей, дайте мені щітку. Най буде в 4-й комплект заклять. That's lovely. I'm sure he feels much better. Угу. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast food? Щас додам цю їженьку спочатку. Ось так. І якщо What do пощастить you з часом, suppose the то ми ще pellets taste like to Gerald? Pudding, I біжимо like to по think. щось. I think we can safely say that Кімнатку. Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. Мгм. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. До речі, я щось забула, чи нізлів якось інакше перекладали в перекладі від Абаба Галамаги, чи ні. Couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Чо ти ржеш, як Орочимару? Ugh, Тебе би за stupid голову thing. хтось так потягав, як ти того бідного нізла. За вуса. What in Merlin's name are you doing? Ugh, tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. Боже, That's really вам not теж funny. хочеться дати йому по зубах. О, а проти чемпіона дуелінгу він так не виступає. Let's go. Чудік нещасний. Ну, привітики, що? Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Раз, два. До речі, не можна водночас цей годувати і чесати, тому що тваринка зайнята. Мгм. Так, іди їсти. The Neasels really took to you. Тобі They know a тобі good теж egg when треба they see поїсти. one. As do I. It І appears our Тобі- time has come Та to an блін. end. Please close the pens and see yourselves Є. out. А Now, там що? where is our new student? Тут. There you are. I would like a moment, please. Добре. Я тут закінчила, ні? Є. Давайте. Агов? О. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Ну, нормально. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. По-моєму, They're на nearly as наступний bad раз as the краще просто savages in штовхнути Rookwood's того poacher довбака pack. в якийсь гній. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Вибачте, я сьогодні Terrible жорстока. waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic Наивно. idea. Now,
Why don't we Наивно. focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Окей, і Be що у on the вас буде? lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Окей. Нам ще треба буде позичити у пані Візлі чарівну сумочку. Over here. Come on. А, до тебе, та? Добре. Зараз будемо бігти хер зна куди. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. Взагалі-то It means автори that вважаються something or поганим someone знаком, is a але welcome да, surprise. вони безобідні. At least that's what we decided. Якщо it на meant. них не I нападати couldn't по stand there сюжету. and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. Мені слід хвилюватися? I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. Well, Come with me. куди ти біжиш? Сюди? I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Зараз, коли ми прискорюємося Really? бігти, то вона теж біжить. До речі, Thank на you. вчителях I think. така As I штука said, спрацьовує, we здається, think тільки з alike. професором Pleasant Фігом. surprise. Типу тільки професор Фіг свої старші роки. Quite the weather we're having. Так. Don't you think? Poppy, where are you taking me? Ой, куди ми? It is much better if I just show you. Вибач, ти де? Ти де? Чекайте, у нас тут місячні камінчики, я просто тут знаю, що мені для горщика, для зілля треба буде по 30 штук на один горщик. Don't worry, we're Що я nearly вже there. збираю It's just ahead. більше. Тихо, бо я чуть за загорожу не випала. Так, є. Stand back. Прибігли. А літати ми на ній будемо? Якщо будемо, то коли? Ставлю на що завгодно, що будемо, лиш не знаю коли. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Так, де? Віу. Оп. О, цей раз пішло швидше. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Ми помітили, ну якби вона не була така цікава, то вона без Поппі так швидко не зійшлась із нами. Все, лети. Ми тут все. So, what did you think of Highwing? Вона красива. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you Хочу two might бути на get її along. місці, Are you the reason я би students have been сказала, seeing не надо hippogriffs так flying above the лякати. Forbidden Forest? Тому що великі Perhaps. тварини Did you know that once you поки я з earn ними не hippogriff's знайома, мене trust, нервують. they'll always be there for you. I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her Oh, from you're poachers a Preston. few years back. Got her to safety and Poppy u nas well, nie she was prostęka. fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howard mentioned the poachers as well.
she seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poacher's Все influence is браконьєрство growing. завжди I хтось see them кришує. every day in the village, lingering, talking to people. І They're поки того up to something. кришуватого I'm just not не sure what. приберуть, це буде That does seem strange. Sounds as продовжуватись. if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. I'm not sure that's such a good idea. The poachers seem a dangerous lot. They don't scare me. Besides, I'd do anything to keep Highwing safe. You seem А ще Поппі undeterred. має парочку Will you let me know what you find out? Oh, фокусів у very well. рукаві. I will. I З нею should буде be все going, нормально. but we'll speak again soon, I hope. Добренько, удачі тобі. Нам ще з тобою проходити головний чи сайд-квест, я не пам'ятаю. Такс. Що там треба? Поки ми з гобліном не потрендимо, то у нас не буде завдання на цей... Як його? Так, зберіть шпарклі троля, зачекуйте депульсо, зберіть гірчак, треба розслідувати. Коротше, пішли по магазинах. Я щось не маю настрою зараз добивати ще оту фігню в 3 мітлах, бо то довго. Чесно скажу, то довго. Такс, виводок і пек. Навряд чи тут будуть шмарклі троля. А де вони мають бути? Вони мають бути в інгредієнтах для зілля. Вроді. Якщо я нічого не плутаю. І ще нам треба озон для гірчака. Угу. Так, то мені показує на головний квест, але мені його зараз не треба, мені треба... Блін, тому що постійно спіткнутися об щось. Листка не лишилось, то ніби ні. Двері зависають. Так, це що, рецепт Блін, у мене мало бабла. Мене тільки на шмарклі троля і стане. Гадство. Коротше, гірчак я буду ростити за кадром. В принципі, 40 хвилин запису є. Що би то ще? Та підемо за зернем до Сірони. Я би ще хотіла показати сайт-квест з Сіроною, тому що він там багато чого пояснює. О, пішли грати в домушника. Так. Нічого не цвякає. Воно, до речі, ще від тривалості натискання залежить, наскільки далеко воно поїде. Так що майте на увазі. Є дуже коротенькі рухи, є дуже довгі. Заходь. Скриньки. Тут є сумка за стіною. Так? Там всього лиш пару гривень. Пару копійок. Тут щось є? Тут нема більше нічого. Нагорі. Ні, то на... Аж хрен знаде. Блін, скучно якось виглядає в цій хаті. Я розумію, що чеклуни так і жили, але... Мені дитині 21 століття трошки сумно дивитися на таку бідну обстановочку. Так, це можна відкрити? Ні, це рівень 3. Нам треба ще буде до Гладвіна піти. Ну що? Я не знаю, я для повноти картинки, певно... О, стрибітли. Тут почки біля 3 мітл, да? Так. В Гоксвіді дійсно красиво, але мене дратує те, що воно тут підвисає постійно. Та й таке. Для чистоти картинки зайду зараз в 3 мітли.
щоб залишити собі точку збереження. Привіт, Сірова. Hello there. Nice to see you. Ну, а власне завдання з Сіродою і Гобліном будемо проходити в наступній серії. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. І бувайте чи що, коментарі, лайки сюди, бігом, поки я не образилась. Так. А взагалі можете писати ще в коментарях свої припущення щодо сюжету, або там що знаєте, або якісь приколи, які я пропустила. Я завжди їх ловлю. А тепер бувайте!